хочу продовжити слова, які щойно звучали в поклонінні, тому що це є одна лінія того, що ми хочемо донести сьогодні, що навіть коли ти знаходишся в епіцентрі, тобто у вирі подій, у вирі бурі, у вирі небезпеки, як сьогодні знаходимось ми, нас спасає одна важлива істина – Бог контролює все. Він всемогутній, Він всезнаючий, і Він формує нас, Він веде. А сьогодні ми продовжуємо досліджувати, хто сьогодні вперше, хто не був поперед цього. Пропоную вам переглянути на наші сторіночки в Ютубі. Ми зараз йдемо через біографію однієї людини. Одна людина, яку звали Йосип. Ми багато вже говорили про передумови написання цієї книги, все, що ми читаємо. Ми зараз читаємо з першої книги Біблії, книга «Буття», і ми почали із 37-го розділу, і будемо проходити аж до 50-го розділу, як Бог дасть нам час, можливості і сили, і заблаговолить цьому статися. І під однією перспективою, ми проводимо весь цей пошук під однією перспективою, як юнаки стають зрілими лідерами. Лідерство. Чому? Тому що аналіз досліджень сучасного суспільства від 2022 року в Україні свідчать про те, що в нас змінився світогляд по відношенню до лідерства. Раніше говорили, що лідер – це той, який веде людей. І оце лідер. Лідером може бути тільки визначна особа, яка веде за собою інших людей. І ми, а останні, знаєте, так як начебто сіра маса. Проте, нещодавні дослідження показали, що середньостатистичний українець поміняв своє відношення до лідерства, говорячи про те, що лідер – це та людина, яка бере відповідальність. Людина бере на себе відповідальність за рішення, за свою сім'ю, за себе, за інших людей, за суспільство, в якому ми живемо, і це лідерство. А отже, лідером може бути будь-хто із вас. Лідером, який бере відповідальність за межі своєї компетенції, там, де ви знаходитесь. Це лідерство. Знаєте, цей час ще одне показав, що багато лідерів, попри вік, є дітьми. Деякі лідери, попри вік, є чоловіками. І навіть попри стать. Вони беруть ініціативу, вони беруть відповідальність і говорять, ми рухаємось, ми захищаємось, ми будуємо нашу державу, ми втікаємо, ми йдемо від війни, або ми стаємо на передовій. Будь-яка відповідальність. І знаєте, тут не варто поспішати з осудами тих, хто поїхав, тих, хто залишився. Це лідерство взяти відповідальність. Найгірше, що сидять і не знають, що думати. Чоловік думає уїхати, дружина не уїхати, і всі вони розриваються, і вони не можуть прийняти спільне рішення. І будь в чому так. В фінансовому плані, у плані виховання дітей, у плані відношення до війни, у плані відношення до гуманітарної допомоги і так далі, і тому подібне. Друзі, лідерство – це брати відповідальність. І ми вже з вами говорили декілька тем про це, але сьогодні я хотів би зосередити увагу, коли ми будемо читати вже 40-й розділ книги «Буття». Є одна тема, яку я хочу сьогодні затронути, це якості, які ми покликані в собі розвивати в темні часи. Темні часи, вони якраз формують лідерів. Темні часи формують наш характер. Небезпека, тривога, вона виявляє, хто ми на самому ділі є. Тому, якщо нас не торкається ніяке горе, ми можемо бути досить таки успішними людьми. Але, як ми знаємо, давні поговорки, де ж друг пізнається? Біді. Небезпека виявляє нашу силу. Біблія про це говорить. Якщо в час недолі ти знесилився, то мала була твоя сила.
Тому час недолі визначає, хто ми є на самому ділі, і більше того формує. А ініціатива, яку ми на себе беремо, якщо ми правильно беремо ініціативу, вона розвиває нас. І от я хочу поговорити сьогодні тільки про три якості, які ми в собі покликані розвивати в темні часи, щоб стати зрілими лідерами. Я не знаю, в нас вийшло... О, да, зараз. Один момент, який я хотів би, щоб ми сьогодні поглянули. Я думаю, зараз нам команда допоможе. І на стіні ви побачите дві фотографії, які чимось схожі. І мені треба, щоб ви якомога швидше дали відповідь на те, що тут є спільного і що є різного. Коли ви зараз побачите, я думаю, що ви це побачите. Тому приготуйтеся. Треба буде дати відповідь на питання, що тут спільного, а що різного. Можна навіть двома різними картинками, якщо у вас там не виходить. Отже, що спільного, а що різного. І ми сьогодні про це, в принципі, думаю, поговоримо. Отже, будьте уважні. Да. Я думаю, це, знаєте, це такий час очікування, він допомагає нам, такий, думаєш, зосередитися, сконцентруватися. Але ж вийде в нас чи не вийде? До речі, я також не знаю, чи вийде чи ні, тому що це була підстава для команди. Окей. Так, діти мої не відповідають, ми це проходили недавно. Отже, що тут спільного? Ага. Що? Слід, ага. Художні роботи. І зовсім добре. Гарний погляд. Грані є. Ух ти. А що різного? Давайте так тоді. Призначення, колір, форма. По крихкості давайте ще. Скажіть, будь ласка, алмаз можна зруйнувати чи ні? А графіт? А хочете, я вам ще одну таку цікаву річ розкажу? Не знаю, як ви до цього ставитесь, але научні дані, що це один матеріал. Графіт, стержня карандаша і алмаз – це один і той самий матеріал карбону. Один і той самий матеріал. Один і той самий матеріал, але карандаш як ламається? Швидко чи ні? Хто? О, дуже легко. Чому ми використовуємо? Він виписується. Тобто він навіть крихкіший за дерево, за бумагу. Тому що він залишає слід на бумазі, а не бумага на ньому залишає слід. А от на алмазові відмітку поставити можна тільки чим? Тільки іншим алмазом. Бо це вважається найтвердіший природній матеріал, який відомий на сьогоднішній день людству. Його використовують, алмаз штучний або фізичний, використовують в бурінні, його використовують для різьби, для сверління, інструмент багато із алмазними напиленням, навіть штучний алмаз для цього використовують. І знаєте, якщо ми говоримо, що алмаз найміцніший, то навряд чи ми зможемо сказати це про стержень карандаша олівця. Але для того, щоб із графіту утворився алмаз, потрібні особливі умови. Потрібен надзвичайний тиск і надзвичайна температура впродовж довгого періоду часу. І цікаво, що зазвичай це відбувається на глибині, уявіть собі, близько 160 кілометрів під поверхнею землі. Уявіть собі, да, 160 кілометрів, куди це можна доїхати? Ну, майже до Пирятина. І уявіть собі, наскільки глибоко під землею, і там має бути і температура, і тиск. І зазвичай вони знаходяться біля джерела вулканів. І потім, коли приходить час, то коли відбувається виверження вулкана, алмази прям таки, ну, вистрелюють на поверхню землі. Коли відбувається... І знаєте, ця аналогія, вона
я думаю, просто унікальним чином сьогодні розповідає про те, що сьогодні ми будемо з вами говорити. Тому що, по суті, я розумію, що кожен із нас може себе проілюструвати як слабких десь людей, в чомусь обмежених, соціально, фінансово і так далі, тому подібне. Ми говоримо, ну хто ми є, що від нас залежить, як сьогодні думає переважна більшість сусідської держави. А від нас нічого не залежить, ми нічого не будемо робити. Але коли відбуваються особливі умови, надзвичайний тиск, надзвичайна температура впродовж довгого періоду часу, із цього крихкого матеріалу формується надзвичайно міцний. І потім обставини викидають наружу дійсно алмази, які ми можемо сьогодні побачити в нашому суспільстві. Алмази, які служать в Збройних силах України, алмази, які служать волонтерами, алмази, які йдуть під пулі для того, щоб спасати інших людей. Хто це? Друзі, це алмази, стержні яких були закалені в надзвичайних умовах. Знаєте, ми не можемо сказати, що багато втратили тоді, коли в нас небагато було. Найбільші втрати відчуваються тоді, коли в нас багато, колись ми багато чого досягнули. Нам відомі в Нью-Йорку масові самогубства після того, як на ринку фондових бірж просто були обвал цінних паперів, і все, і люди покінчили життя самогубством. І отже, ми переадресовуємось на довгий період назад, на 3000 років тому. Історія не змінюється, і факти історії дуже важливі для того, щоб формувати нашу свідомість. Щоб ми розуміли, що навіть тиск і температура не шкодить нам, а навпаки закаляє. І отже, ми прочитаємо книгу «Буття», 40 розділ з першого вірша. Прочитаємо таку довгу історію, прочитаємо її із Біблії, для того, щоб ми занурились в цей контекст. 23 вірша, це не так багато. «І сталося по тих пригодах». Відійдіть, будь ласка, я сьогодні не хочу, бо для того, щоб війти в контекст, треба буде зараз багато чого перерахувати, що ми 3 тижні підряд говоримо. Пройдіть на посилання в нашій сторінці в Ютубі, Котельова церква Благовість, ви побачите, зможете прослідкувати за нами ці теми, хто не був. І сталося по тих пригодах. Чашник єгипетського царя та пекар провинилися були панові своєму цареві єгипетському. І розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі призначив Йосипа до них, і він їм услуговував. І були вони деякий час під вартою, і снився їм обом сон. Кожному свій сон однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові пекарі царя єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці і побачив їх, а вони ось сумні. І запитав він фараонових євнухів, що були з ним під вартою в домі його пана, говорячи, чого ваші обличчя сьогодні сумні? А вони відказали йому, снився нам сон. А відгадки його немає кому сказати. І сказав він до них, чи ж не в Бога відгадки? Розповідайте на мені. І оповів начальник чашників Йосипові свій сон і сказав йому, бачив я в сні ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі 3 виноградні галузки. А він сам ніби розцвів і пустив цвіт, і дозріли грона ягід його. А в моїй руці фараонова чаша, і я взяв ті ягоди і вичавив їх фараонові чаші, і дав ту чашу в руку фараона. І сказав йому Йосип, оце відгадка його, 3 виноградні галузки, це 3 дні, за 3 дні підійме, тобто простить тобі фараон твою голову і верне на твоє становище. І ти даси чашу фараона до руки його за теперішнім звичаєм, як був ти чашником його. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном і випроводиш мене з цього дому. Бо я був справді викраданий із краю єврейського. А також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями.
І побачив начальник пекарів, що він добре відгадав і промовив до Йосипа: «І я в сні своїм бачив ось три коші печива на голові моїй, а в коші горішньому зо всякого пекарського виробу фараонове їдження, а птах їв його з коша знад моєї голови». І відповів Йосип і сказав: «Оце відгадка його. Три коші – це три дні. Ще за три дні підійме фараон твою голову з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє». І сталося третього дня, у день народження фараона, вчинив він гостину для всіх своїх рабів. І підняв він голову начальника чашників і голову начальника пекарів перед своїх рабів. І вернув він начальника чашників на його місце і подав його чашу в руку фараонову. А начальника пекарів повісив, як відгадав був їм Йосип. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа і забув про нього. До цього часу. Друзі, Слово Боже розповідає нам історію. І в історії є свої переваги, своя краса. Коли Біблія хоче відкрити якісь доктрини, вона не написала це в словнику з помітками про любов, про лідерство, про значущість. Вона розповідає просто історії. Казали ви про звичайних людей, які опинилися в незвичайних умовах, а можливо навіть в звичайних і зрозумілих нам умовах. І отже, коли ми дивимося цю історію, ми бачимо портрет. Давайте коротко нагадаємо собі про Йосипа. Хто був, вам буде легше, ви згадаєте зараз цілісну картину. Отже, Йосип мав ще 10 старших братів, які йому заздрили. І папа вирізняв Йосипа з-поміж інших. Все закінчилось тим, що брати захотіли вбити його, але не вбивши, просто його продали в рабство. Просто зрадили найближче. Після цього, коли він опинився там в рабстві, його помітив той чоловік, який викупив його, і він поставив його над усім своїм домом, бо був Йосип насправді вірним. Після того пройшов ще певний час, і дружина цього чоловіка захотіла бавитися з ним. Але він сказав: «Я не можу вчинити таке зло перед Богом. Я не можу зрадити, я не можу піти на поступки у тебе і зрадити моєму Богові». За що, звісно, вона наговорила проти нього, і він опинився у в'язниці. І там, у в'язниці, де він знаходився, його також помітили. І він став начальником над цією в'язницею, допомагав начальнику. Він був заточений, але був знайдений для того, щоб бути на особливому рахунку і допомагати тим, які знаходяться там. І отже, де б ця людина не знаходилася, він вмів служити, він міг пристосуватися і проявляти лідерські якості там, де він знаходився. І от, людина, яка мала все в свого батька, втратила все, знаходячись в рабстві, але тут в рабстві його також знайшли, також його помітили, також йому дали певну владу. Але знову зрада. І він знову ще нижче. Він знову під землею. Він знову програє. Він знову зраджений людьми. Але і тут у в'язниці його знаходять і довіряють йому службу. Де б ти не опинявся, якщо ти розумієш, що Бог над усім, ти будеш шукати його лице. Отже, ця історія, яку ми вже сьогодні прочитали, є наслідок того, і він знаходився в в'язниці. Вже довгий час, уже 2 роки він знаходиться у в'язниці, і там, у в'язниці, він має виклик. Я хотів би, щоб 3 уроки ми сьогодні взяли для себе. 3 уроки, які ми покликані розвивати в собі в темні часи. Думаю, як ніколи, сьогодні є ті темні часи для України. Сьогодні важко. Сьогодні ми зіштовхуємося з різними викликами. Сьогодні ми зіштовхуємося із війною, з якою не зіштовхувалися найближчі наші. Колись давно. Це для нас було так давно і незрозуміло. Це колись було там, 40-ві роки. Але сьогодні цивілізований світ. Якась варварська нація приходить, завойовують нас, коли ми нічого їм не зробили. Чому так? Це темні часи. Багато питань. Незручних питань, болючих питань. Коли ми дивимося на Запоріжжя сьогодні і дивимося на те, що трапилося на цьому тижні,
Просто серце від болі розривається. Чому так? Люди, які їхали просто привезти провіант своїм знайомим, які знаходяться на звільненій території, вбиті нагло і цинічно. Друзі, це не інакше, як темні часи. Коли ми тут, ми не знаємо, що нас чекає. Коли оточення наше, там місце, де ми знаходимося, ми не знаємо, чи захочеться комусь зробити тут рейд, чи ні. Це темні часи. І, звісно, в цей темний час ми можемо просто кричати «СОС», спасайте свої душі, і будемо праві. А можливо, ще захочемо взяти і, не менш того, що б ми не робили, взяти три уроки для себе, які ми сьогодні покликані робити, які незалежні від того, чи ми збираємося виїхати, чи збираємося тут залишитися. Три уроки, друзі. Перший урок – це проникливість. Відкриті очі. Проникливість. Дивіться, перші два вірша. Знову вертаємося в книгу «Буття», 40 розділ. «Сталося по тих пригодах». Тобто, знову ж, це все, вроді би, заспокоїлось. Чашник єгипетського царя пекар провинилися пану своєму цареві єгипетському. Розгнівився фараон на двох євнухів своїх, на начальника чашників і на начальника пекарів. Сталося. Такі, знаєте, слова просто, от сталося так. Часто ми не бачимо, на перший погляд, за збігами обставин, руку всемогутнього Бога. Ми бачимо, ну сталося так. Такий випадок. Але що далі ми не знаємо. І цікаво, що в той час, коли ці були події, як себе... Я сьогодні не буду про весь розділ говорити. Я тільки про реакцію Йосипа, в якій ми можемо навчитися для себе оцих трьох уроків. Чому я говорю за проникливість? Четвертий вірш, давайте почитаємо далі. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услуговував. І вони були деякий час під вартою. І шостий і сьомий вірш. І прибув до них Йосип вранці і побачив їх. А ось вони сумні, і запитав фараонових євнухів, що були під вартою в домі пана, говорить, чого ваші обличчя сьогодні сумні? Дивіться, він знаходиться в тій самій ситуації, що й вони. Він знаходиться під землею у в'язниці. Так, йому є більший простір, і його просять служити. Його просять служити. І він в цих умовах, в цій ямі, де він знаходиться, він починає бути корисним для тих, які навколо нього. Є один чудовий автор, який про історію Йосипа написав книжку «Не угашай мечту» російською мовою, Ервін Люцер. Одна цитата з його книги. «Серед випробування Бог зазвичай посилає нам когось, хто знаходиться ще в гіршому стані. Підбадьорюючи інших, ми маємо зворотні благословіння». Уявіть собі, якщо ти вважаєш, що сьогодні ти знаходишся в скрутному становищі, а ми, чесно говорячи, всі знаходимося сьогодні в скрутному становищі, зміни свій фокус на те, щоб знайти людину, якій важче за тебе. І коли ти служиш їм, ти виграєш від цього. Це робив Йосип. І він був проникливий не просто, аби як зробити. Він шукав можливості послужити. І саме тому його начальник в'язниці знайшов і поставив на таку посаду. Лідери – це глибокі люди. Такі люди завжди дивляться глибше, ніж інші. Глибше, ніж просто обставини. А, я в'язницю, що мені зробити? Ні, я знаю, що мені робити. А, війна навколо, що я буду робити? А, в мене грошей немає, що я буду робити? Ой, я не знаю, як себе забезпечити, що мені робити? Друзі, навколо нас завжди. Хто б ми не були, в якому ми стані б не знаходились, є люди, яким важче за нас. Хочете отримати благословення для себе? Почніть служити людям, які навколо вас. Сьогодні ми схильні, щоб служили нам. Ми схильні тому, щоб знайти людей, які нам допоможуть. І це нормально. І це нормально. Але не менш того, є ті люди, яким ви можете послужити. І ви тоді отримаєте зворотнє благословення від Бога. Зверніть увагу. В четвертому вірші написано, що Йосип приставив, що начальник тюрми призначив його над цими двома людьми. Каже, і ти їм будеш услуговувати. Щоб він їм услуговував, пише текст. Уявіть собі, сьогодні,
Як кажуть, хочеш знати про людину, дай їй владу. І йому дали владу. Владу над в'язнями у в'язниці. І що він робить? І він їм услуговував. І, до речі, я подивився різні переклади на те, де ще це саме слово «услуговував» в історії Йосипа вживається. І, знаєте, не так далеко треба було шукати. В попередньому розділі про це говориться. 39, якщо можна, будь ласка, 39 розділ, 4 вірш. Така ж сама історія. Те саме слово, що у випадку Потіфара, де він при великому домі служив, і той призначив на дом своїм, і все, що він мав, і оце слово «служив», знайшов милість у очах його і служив йому, Потіфару. Тобто людині, можновладцю, в якого в домі він служив. І це те ж саме слово на мові оригіналу, що і в 40-му розділі 4-й вірш. Те ж саме слово «услуговував», «служив» – це однокорінне слово. Чому я на це звернув увагу? Дивіться на людину, на Йосипа, який однаково служить. Однаково служить, хоч в домі начальника, хоч у в'язниці. В яких би він обставинах не знаходився, він служить. Його служіння не було виявом улесливості. Він служив в'язням, як і колись своєму начальнику. Але, коли пізніше ми будемо досліджувати те ж саме слово «служив», ми в Біблії його зустрінемо не один раз. І знаєте, до кого це вживається слово «служив»? До священиків у храмі. Те ж саме «служив». І поставиш їх на служіння, було сказано. І те саме слово буде сказано. Однокорінне слово. Те ж саме слово буде вживатися до людей, які служили в храмі. А ще пізніше, вже в Новому Завіті, апостол Павло, який написав більшу частину Нового Заповіту, скаже двом різним церквам одну й ту саму істину, що служіння Богу – це не просто в храмі, а в твоєму житті, в твоїй професії, в твоїй сім'ї, в твоєму побуті. Це ж те ж саме слово – служити, услуговувати. Один із текстів, який я процитую, це уже новітня церква, послання до Ефесян, 6 розділ, 5 і 6 вірш. Говориться про рабів, ще була певна така рабовласницька система, але вже більше була як праця. І що говориться? Сьогодні ми можемо інтерполювати для себе, як працюючий на роботі. Ефесянам 6:5-6. Раби, слухайтеся тілесних панів з острахом і терпінням у простоті у серця вашого, як Христа. Не працюйте про людське око, не мов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть волю, чиніть від душі Божу волю. І оце «чиніть від душі Божу волю» означає те ж саме слово «служіння». Служіть. Не просто людям, коли ти на роботі, коли ти вдома вариш суп своєму чоловіку, своїй сім'ї, коли ти десь залучений в якусь працю, коли ти будь-що робиш, в іншому тексті апостол Павло пише, і що б ви не робили, словом чи ділом, усе на славу Божу робіть. Тобто все це можна вважати служінням, тим самим, що займалися служителі при храмі. І тому Новий Завіт взагалі урівнює всіх людей у можливості служити. Хтось, як я сьогодні тут стоїть перед вами, говорить, але це мене нічим не робить вищим за вас. Кожен із нас може бути служителем. Як Йосип, який був вірний на своєму місці, але він проявляє проникливість, ініціативу, бути готовим навіть замаратися, щоб допомогти іншим людям. І він дивиться на цих людей і продовжує, каже, чого ваші очі такі сумні? Чого ви сумні? Та яка тобі різниця? Ти сидиш у в'язниці. Це також в'язні. І ти приходиш, кажеш, що ви сумні? Угадай! Чого ми сумні? Ні! Ви не такі сумні, як вчора.
Ви не такі сумні вчора. Я бачив вчора ваші обличчя, сьогодні вони інші. Тобі що діло є? Дай їсти, йди далі. Ні. Він не годує. Він не просто рознощик. Він служитель. А служитель дивиться глибше. Служителю не просто треба діло зробити. Він людей бачить. Чого ваші обличчя такі сумні? І тут виявляється ідентичність зрілого лідера, яка визначається пошуком можливості послужити, а не вимогам служіть моїй персоні. Це не технічне виконання роботи, а це коли ти щось робиш як для Бога. Ти вкладаєш всього себе, ти цікавишся, ти стаєш допитливим. Задача Йосипа була просто годувати, а він служив. Різниця між виконанням обов'язку і служінням у відношенні до праці. Коли ти не відсторонений, коли ти повністю залучений, Йосип показує повну зацікавленість, він вдивляється в людей, яким він служить. Він не очікує, щоб на нього вдивлялися, бо він лідер. Каже, я беру на себе відповідальність. Я сьогодні, друзі, до кожного з нас це має пряме відношення. Навчитися не просто говорити, не служити, як хочеш, просто, знаєте, іноді кажуть, ну служи так, як хочеш, щоб тобі послужили. Тобто по собі рівняй, як треба допомагати іншим. Ти любиш, щоб тебе хвалили, хвали інших. Ні, вдивляйся в людину, зрозумій, що їй потрібно. Чи людина тебе чує сьогодні, чи ти просто любиш, робиш так, як хочеш, щоб тобі робили. З однієї сторони, це якби непоганий принцип, а з іншої сторони, знаєте, якщо ми просто хочемо людині порадувати так, як радують мене, а людині це може бути неприємно. Комусь, знаєте, комусь для того, щоб похвалити, треба дати там, 100 гривень, а комусь грамоту виписати, а когось привселюдно вивезти і сказати, дивіться, от ми пишаємося цією людиною. Правда, когось виведеш і скажеш, ми пишаємося цією людиною, і ти скажи, слухай, ну зачем ти мене так позориш? Так я ж хотів тобі добре зробити. Я шукаю можливості, як послужити. Я вдивляюся, я починаю розуміти тих людей, кому служу. Друге, ми не можемо просто вдивлятися, просто щось робити заради того, щоб робити. Ми маємо мати другу якість в темні часи. Ми повинні мати правильний орієнтир. Що робить Йосип? Отже, продовжуємо далі. Що робить Йосип? 40 розділ, 8 вірш. Вони відказують, снився нам сон, і сказав він до них, Йосип, чи ж не в Бога відгадки? Чи ж не в Бога відгадки? Розповідайте мені. Знаєте, я про це серйозно сьогодні думаю. Коли ти зіштовхуєшся із певним викликом в своєму житті, про що ти думаєш? На чому ти хочеш заакцентувати свою увагу? Що робить Йосип? Каже, друзі, є Бог. Я його знаю. Чи ж не в Бога відгадки? Є один текст в Новому Завіті. Ми нещодавно, можливо, десь місяця півтора назад, ми читали його. Матфія, 5 розділ, 14 вірш, де сказано, ви світло для світу. Я сьогодні звертаюся до християн, до тих, хто себе називають християнами. Питання не в тому, в яку ви церкву ходите. Бог до своїх людей говорить, що ви світло для світу. І от цікаво, що за природа нашого світла? Ви знаєте, яка різниця між зірками і супутниками? Ну, наприклад, між сонцем і місяцем. Вночі ми бачимо світло, чи є? Дякую. Ми світла місяця не бачимо, бо місяць не випромінює власне світло. Але він що робить? Відображає. Цікавий факт, що взагалі зірки, такі великі космічні об'єкти, які виділяють певний такий газ, випромінюючи власне світло. І на відміну від планет
супутників, астероїдів, які не світять, які світяться тільки завдяки тому, що відбивають світло зірок. І знаєте, от це також порівняння, що наше світло можна порівняти, от наше світло, яке Христос каже, хай ваше світло світить перед людьми, наше світло можна порівняти із місяцем. Ми покликані відображати світло єдиної зірки. Є тільки одна зірка, якби ми до цього слова не сталися, є тільки одна суперзірка. Ми маємо відображати Боже світло в темряві навколо. Він наше сонце, Він та зоря, яка змушує сяяти нас. Йосип не був тут зіркою. Якби ми не розуміли це слово, він не був тут зіркою. Він зайняв правильну позицію. Він і сказав, о, сни? Я пам'ятаю. Я вже опитний. В нього був досвід із снами дуже серйозний. Чи таке, коли він був у домі батька? Він розумів сни. В нього був такий дар. Він каже, о, хлопці, це ж просто вам повезло. Ви зараз знаходитесь у в'язниці із самим толковим тлумачем снів у всьому світі. Я вам можу зараз розповісти. Ви знаєте, я зараз вам розкажу, у мене є свій досвід, мені він теж сни снились і почав себе як зірку розкручувати. Відома така історія, ні? Хоч, я знаю. От в мене діти коли сходяться. Вони починають розповідати. А я знаю. А потім, ні, я знаю. Він, а це ще не все. Той, а ти ще не все знаєш. І починаються баталії, пару годин у нас таких. Коротше, коли все до бійки доходить, ми розмиряємо тоді. Я знаю. І кожен хоче що? Засяяти. Я. А ви мені. Слава мені нехай належить. Я знаю. В мене є інформація. Що робить Йосип? Каже, ух ти, хлопці, вам повезло. Чи ж не в Бога відгадки? Він взагалі тут йде в сторону, говорить, чи не в Бога відгадки? Бог часто пробуджує десь нашу пристрасть, якусь природжену, першу любов, емоції, через значущі для нас моменти. От сни – це були значущі моменти для Йосипа, він це вже колись переживав. Але потім знову буде мовчання. Проте Бог не залишає нас без відповіді надовго. Бог дає побачити тобі проблиски надії через знайомі обставини. Хтось позвонив, ти хочеш, щоб тебе підбадьорили, раз тобі хтось позвонив. Тобі зовсім кепсько. Зайшла подруга, друг твій, почали говорити по душам, вилив своє серце. Бог дає проблиски надії в нашому житті. Проте є ще одне щось набагато глибше. Одна історія, коли Ісус Христос сказав таку річ, яка буквально паралізувала таку цинічну досить людину. Один із учнів, який пізніше слідував за Христом, навіть до смерті, він пізніше помер навіть за Ісуса Христа мученицькою смертю, був Нафанаїл. І коли він ще не був знайомий із Христом, йому сказали, слухай, ми знайшли Месію, Христа, Ісуса, от піди, познайомся з ним, це точно тобі сподобається. Він каже, я ні з ким не собираюся знайомитися, взагалі нічого про нього чути не хочу. Він каже, ну ладно, давайте схожу. І вони зустрілися поглядами. Євангелія від Івана, перший розділ оповідає цю історію. Євангелія від Івана, перший розділ, 48-й, 40-й, 50-й вірш, три вірші. Говорить йому Натаніїл, звідки знаєш мене? Відповів до нього і сказав, я бачив тебе ще давніше, ніж Пилип тебе кликав, під фіговим деревом був ти. А він відмовив йому Нафанаїл, учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів до нього і сказав, через те ти віриш, що я сказав тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш того побачиш. Знаєте, коли вже взагалі сил немає, коли ти в якійсь в'язниці, в якійсь, там під землею на 160 кілометрах ти знаходишся, там тобі жарко і тисне на тебе, тиск обставин сімейних, соціальних, війна, ти не знаєш, що робити, не знаєш, які приклади прийняти. Є одне місце, яке точно тобі сподобається. Це місце там, де ти і Бог. Ніхто не знав місця, де був Нафанаїл. Ніхто не знає і не може розшифрувати до сьогоднішнього, де він там знаходився. Але що його торкнуло? Одна фраза Ісуса.
Я тебе бачив, отам, де під деревом ти сидів. І одна тільки реакція Нафанаїла була: ти Бог. Чого? Бо в нього було одне місце, про яке ніхто не знав. Де він виливав Богу свою душу, де він, можливо, від Бога щось особливе чув, де щось було, де тільки він і Ісус. Він каже: я тебе там бачив. Чи є в тебе те місце, де від усіх? Ти закриваєшся не для того, щоб побути наодинці із собою, а там, де буде той, який скаже: я тебе бачив, я тебе люблю, я твій Бог. Ці моменти народжуються в тих сокровенних місцях, де тільки ти і Бог. Йосип надихає засмучених так само, впевнюючи їх у Бозі. Позиція в Бога, позиція, стандарт Бога – це вміння побачити в темних часах Вседержителя, якому ти можеш довірити свою біль, свій гнів, свою помсту, вилити своє серце, з чию перспективу ти готовий обстаювати, незалежно від обставин, в яких ти знаходишся. Це те місце, де тільки ти і Бог. Якщо цього місця нема, друзі, ми будемо злитися на всіх і на вся. І так нічого і не досягнемо. Має бути місце, де тільки ти і Бог. Де він буде давати тобі підбадьорення, говорити правду. І навіть як Йосип пізніше скаже цьому хлібодару: слухай, тебе вб'ють. Це голос сьогоднішніх пророків, які мають сказати: слухай, це несправедлива війна. Це сьогодні голос справедливих пророків, які мають в Росії засвідчити своєму лідеру, сказати: ти грішник, ти йдеш в пекло і нас туди тянеш. Іди звідси, ми не хочемо нічого з собою мати спільного. Але відвага просинається тоді, коли ти знаєш свого Бога і тобі нічого боятися. Ти можеш буквально виступити проти гріха, проти тебе, ти можеш стояти. Десятки історій, чиїх свідком був я особисто, сотні почутих з інших людей, говорять про зцілення душевних травм, коли в їхні обставини люди запрошують Бога. Кажуть: Боже, а де ти в цій ситуації? Десятки, сотні історій, я можу вам продовжувати розказувати про людей, які просто зупинилися в своєму стражданні тоді, коли сказали: Боже, відкрий мені себе в цій ситуації. Ми перестаємо боротися просто з людьми, з сусідами, з чоловіком і з дружиною. Ми Бога шукаємо. Боже, а що ти мене хочеш навчити? Ми беремо відповідальність за себе, ініціативу беремо на себе. Ще із тієї книги, що я вам говорив про Йосипа, одна цитата. Ервін Люцер пише: Йосип був зірцем управляючих, але також зірцевим в'язнем. Де він не знаходився, в палаці чи в ямі, Йосип радів, що Бог поруч. Це значно полегшило йому перехід від палацу до в'язниці. Якщо ти знаєш, що з тобою Бог, які б обставини не були, ти довіряєш йому. І третє. Отже, ми говорили про те, що потрібно мати проникливість. Найперше, що важливо, мати проникливість, розуміти, дивитися в людей глибше, дивитися в обставини глибше. Друге, мати правильний орієнтир, бачити Бога в ситуації. І третє, мабуть найважче, друзі, це готовність до невдячності та зради. От там, на глибині 160 кілометрів, там, де дуже тисне, там, де дуже важко, в твоєму світі, де дуже важкі обставини оточують тебе, друзі, надзвичайно важливо бути готовним до невдячності і зради. Темні часи, на відміну від серіалів, не часто закінчуються надією. Це історія, це правдива історія, тому вона не закінчилася, як би нам хотілося. От давайте пару віршів прочитаємо, 40 розділ, 14-15 вірш. «Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, – каже він виночерпію, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном і виправдаєш мене з цього дому, бо я був насправді викрадений з краю єврейського. Я також був невинний нічого, що мене вкинуло до цієї ями». І також 23-й вірш. «Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа, а забув про нього». 2 роки. Ще 2 роки про нього ніхто не згадував. 2 роки! В якому в одному році 365 днів. 2 роки.
Всі забули про нього. Ти згадаєш, я тобі зробив милість, ти згадай про мене. Я не вчинив нічого поганого. Знаєте, коли ти віддаєш. Пам'ятаєте, я говорив, що треба знайти кому важче. Ми що очікуємо? Подяки. Да? Друзі, не очікуйте подяки. Коли ти віддаєш, логічно, десь ти очікуєш вдячності. Це природньо, тільки часто це не так. Або коли нас зрадили, і ми говоримо, о, мене зрадили, більш нікому не буду довіряти. І цинізм може змінитися тільки в тому випадку, коли ми бачимо Бога навіть в таких ситуаціях. Щоб не впасти в депресію, треба розуміти, для кого ти робиш. Треба робити для Бога. Бо якщо ради схвалення людей, ти неодмінно розчаруєшся. Знаєте, який перший принцип розчарування? Перший принцип розчарування – це очарування неправильним орієнтиром. Щоб не розочаровуватися, не треба очаровуватися в тому, в кому не можна очаровуватися, той, хто зрадить. На превеликий жаль, ми від людей очікуємо більше, ніж від себе самих навіть. Ми ж самі себе знаємо, що ми буваємо часто такі, ну, десь невдячні, десь лінуваті, десь забудькуваті, а від людей очікуємо, що вони такі не будуть. Звісно, ми можемо сказати, що я не очікував, в цій ситуації я б так би ніколи не вчинив. Але я маю в інших пунктах свої прорахунки, друзі. Ми нічого не відніме від нас болі, коли нас хтось зрадив. Нічого. Я розумію. Зрада – це дуже болісне відчуття, яке просто так само собою не уходить. Ніякі вмовляння. Крім одного. Глянути на того, кого зрадили, накинутого, залишеного, і глянути через це на великий результат, який вийшов. Коли Ісус молився останньою молитвою на цій землі, коли висів на хресті, останніми його слова були: «В руки твої віддаю свого духа». Віддати своє життя, свій комфорт, свої бачення на життя в руки того, хто є твій Бог, в руки того, хто все контролює. Більше того, сам Христос про себе говорив в Матвія 26 розділ, останній вірш, який я хотів би прочитати, Матвія 26 розділ, 31 і 32 вірш, промовляє тоді Ісус: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розперешаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я випереджу вас в Галілеї». Він каже: ви мене всі зрадите. Він дивиться на найближчих, на тих, з ким він пліч-опліч, 3,5 роки, пройшли огонь і воду, коли вони були у всіх різних умовах, він їх назвав «мої друзі». Він їм віддав всього самого себе і каже: ось в оцю ніч ви мене зрадите. Але знаєте що? Нічого страшного. Тоді, коли ви прийдете до розуму, я вас буду чекати в іншому місті. Я вас чекатиму. Христос не приймав як особисту образу зраду своїх учнів. Більше того, він прийняв це як можливість їм послужити. Він розуміє нашу слабкість і знає, як спасти нас від нас самих. Саме тому в нас є найбільша вразливість, друзі мої. Найбільша. Наш гріх. Нездатність догодити Богові. І тому він пішов на хрест. І тому він помер за наші гріхи, щоб, повіряючи в нього, він каже: а я тебе зустріну. Я тебе прощу. Я тебе спасу. В темні часи розвивай оці проникливість, розуміння Божої перспективи і будь готовий навіть до зради людей заради того, що ти знаєш, що Бог все контролює. Коли тобі важко, знайди тому, кому ти можеш послужити. Знайди тому, кому важче. В різних обставинах свого життя, в різні обставини свого життя принось Бога, обстой його позиції, навіть тоді, коли за це доводиться платити ціну, бо інакше, друзі, ми не виживемо. Христос служить нам. Він замарався в наш гріх. І це мотиватор служити іншим людям, які, на нашу думку, цього не вартують.
І ще одне. Можливо, ти сьогодні вже комусь служиш. В церкві, за межами, на роботі. Збільшуй потенціал свого служіння. Є такий математичний термін – синергія. Тоді, коли до одного об'єкта прикладаються 2, 3 і 5 більших сил. То знаєте, коли один кінь може потягнути там 300 кілограм, то два коня, як ви думаєте, скільки? Не 600. Тонну. Синергія означає, що разом ви можете зробити більше, аніж по окремості. Це означає ділися тим, що ти можеш зробити. Залучай в справу допомоги іншим, близьких тобі людей. І таким чином, коли через тебе буде протікати цей потенціал, ти можеш служити іншим, розвиватись, навіть знаючи, що тебе можуть кинути. Але ти знаєш, що це варте того. Ти будеш робити не ради людей, а ради Бога. Це варте того, друзі. Хотів би надихнути, розвивати ці якості в собі, ставати зрілими лідерами. І в темні часи, щоб ми... Пам'ятаєте цю картинку, з якої ми почали? Не були просто... Знаєте, є деякі люди, які залишають слід. І є ті, які залишають слід, а є ті, які наслідили. Все залежить від того, за ким ми йдемо і яким стержнем ми володіємо. Я хочу зараз помолитися за вас, друзі. Давайте піднімемось. І хочу благословити вас Божим ім'ям. Ваші доми, ваш стан, ваше здоров'я. Ми дякуємо тобі, Господь, що приходячи до тебе, ми маємо впевненість, що ти нас простиш, помилуєш, піднімеш. Я дякую тобі, Господь, за те, що даєш нам можливість, навіть мало чим обладаючи, допомагати іншим. Господь, я дякую тобі за те, що в темні часи ти розвиваєш нас здатність вдивлятися в інших людей, проявляти цю ініціативу, щоб служити. Я дякую, що в ці темні часи ти допомагаєш нам зосереджуватися на тобі, а не на обставинах, і тоді ми можемо розвиватися. Господи, я дякую, що в темні часи ми можемо не боятися навіть зради близьких нам людей, бо знаємо тебе, Господь. Ти ніколи не помиляєшся, хочемо довіритися тобі. Я благословляю твоїм іменем всіх людей, які знаходяться в цьому залі. Господи, я дякую тобі за те, що ми можемо прийти за твій стіл, Господній, отримати мир, спокій. Ти харчуєш нас духовною їжею, що набагато важливіше за фізичну, і тоді ми можемо зробити дійсно правильну переоцінку в своєму житті. В твоїй присутності, за твоїм столом, ми знайдемо все, що необхідно для нашої душі і тіла, і прославимо тебе. Амінь.